щоб скінчилася війна, яка роками страх і жахіття нам несла. Від цього на душі стає боляче, не при собі. На сході, там, де йде війна, вже тисячі солдатів погиба і помира. Остання віра і надія, що вже ніколи не збудеться та мрія. Та вірю, Бог нас не розлюбить, він все побачить, не осудить. Народ в країну пожаліє, жахіття, біль і страх розвіє. Солдати, друзі, побратими, душею і серцем завжди ми з ними. О Боже, врятуйте їх і нам допоможи цю землю рідну і милу збережи. Не руш, не вбивай. Та ти що, дівчина, ті ж я розбійник. Я тільки хотів точити собі соплі. Не точи, це кров її. Не пий же крові сестринки моєї. Паразю ти сестрою називаєш. Хто ж ти така? Я? Мавка лісова. А, от ти хто. Я від старих людей про мавок чув не раз, але ще зроду не бачив сам. А бачити хотів? Чому ж би і ні? Ти зовсім така, як дівчина. Пані, хоч як пані, бо й руки білі. І сама тюленька, і убрана якось не по нас. А чому ж в тебе очі зелені? Та ні, тепер зелені, а були як небо сині. Чи гарніша тобі? Хіба я знаю. А хто ж не знає? Таке питання. Чому цього не можна запитати? Он бачиш, там питає дика рожа. Чи я хороша? А я сиді киваю в верховітті. Найкраща в світі. А я й не знав, що в них така розмова. Я думав, дерево німе, та й годі. Німого в лісі? В нас нема нічого. Чи ти отак ото сидиш у лісі? Я зроду не виходила ще з нього. А ти давно живеш на світі? Справді, ніколи я не думала про те. Мені здається, що жила я завжди. Хто ж твій дід? Чи ти його зовсім не маєш? Маю. Я лісовик. Я зву його дідусю. А він мене дитинком або донькою. То хто ж? Дід чи батько? Я не знаю. Хіба не все одно? Ну та й чудні ви отут у лісі. Хто ж тобі тут баба чи мати, чи як у вас зовуть? Мені здається часом, що верба ота стара, сухенька. Та матуся, вона мене на зиму прийняла і порох нам м'якеньким устелила для мене ложа. Там ти зимувала? Що ж ти робила цілу зиму? Нічого, спала. Хто ж зимою робить? Спить озеро, спить ліс і очерет, верба рипіла все, засни, засни. І снилося мені все білі сни. На світлі сяли ясні самоцвіти, стелилися незнані трави, квіти. Тихі, ніжні зорі спадали з неба і клалися в намети. Біло, чисто побід наметами, ясне намисто з кришталю грає і ряхтить усюди. Я спала. Як ти говориш? Чи тобі так добре? Твоя сопілка має кращу мову. Заграй. А я покончуся. Як солодко грає, як глибоко крає, розтинає біля груди серденько. Погляньте просто у дитячі очі. Ці очі знають точно, що таке війна. Вони давно вже розучились плакати. Забрали сльози всі. Одна страшна біда. Цей погляд сповнений печалі. В нім біль і смуток, страху глибина. У нім вагу усю свою втрачають. Усі високі, мудрі, пафосні слова. У цьому погляді нема докори. Там лиш одне питання. Як? За що? Чим очі ці так гірко завинили? Чому покарані так лихо і зло? Чому померло в них дитинство? Чому у них така печаль і журба? Ви лиш погляньте в ці дитячі очі. Ці очі бачили і знають, що таке війна. Колись вона буяла в квітах, в мережі блакитної роси. У мареві
осі сивої зими цвіла у кожній хаті, домі, у пахощах квітучої весни. Вона була веселкою у прірві, незнаною густої дрімоти. Вона була тим маяком надії, що миготів за хвилями морів. Вона була тим золотистим житом, яке давало щастя всім. Вона була і є тим сонцем, що гасне ніч і знов ясніє вдень. Вона є та незнана квітка, яка так хоче жити і лише ні за що не забуть ті дні, коли була щаслива. Згаса свіча, зника усмішка мила, зника надія, що в душі була. Вона замовкла, стала, мов без крила, бо вже душа невисоко літа, упала з неба і розбила крила, що були зібрані з вінкого кришталю, бо довіряла людям, хоч мала сили боротись далі, більш не знаючи жалю. Вона встає з колін і молить не руйнувати те, що зібране століттям. Вона пощади геть не просить, вона благає розуміння. Вона стікала брудом, кров'ю, уже боролась. І не раз отримала славетну перемогу. Вона настільки сильна, що, мабуть, того і сама не зна. Вона завжди була країна вільна, ніколи і ніким не завойована. Колись вона буяла в квітах, в мережеві блакитної роси, пам'яті п'янкого літа та на волосі сивої зими. Цвіла у кожній хаті й домі. У пам'яті квітучої весни вона була веселкою у прірві незнаної густої дрімоти. Гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Мільярди вір зариті в чорноземи, мільярди щасть розвіяні у прах. Душа болить, палає лютий розум і ненависть регоче на вітрах. Коли б усі одурені прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, напевно б репнуло від сорому й хули. Тремтіть, убивці, думайте, лекузи, життя не набереш на ваш копил. Ви чуєте, на цвинтарі розстріляних ілюзій вже не лишилось місця для могил. Уже народ. Одна суцільна рана, уже від крові хижіє земля. І вже на кожного катюгу і тирана чека суканая петля. Розтерзані, зацьковані, убиті, вони підводяться чинити суд. І їх прокльони, злі й несамовиті, впадуть на душі плісняві і ситі, і загойдають дерева на верховітті. Апостолів злочинства і облуд. Зранку внук приїхав з міста у село до діда. Був давно, то хату сплутав з обістям сусіда. Мали їхати батьки, та певно іншим разом. В них у місті, як завжди, проблеми вічно з часом. Внук привіз вітання діду, подарунків трохи, обійшов хазяйство швидко, від курей до льоха, сад оглянув і город теж ходив дивитись, потім вирішив і сам старому похвалитись. Ось машину гарну маю, майже нову, білу,
ноутбук серйозний досить і круту мобілу. Маю навіть навігатор, суперприлад діду. Він знайде усе, що треба, де я лишне їду. Всі шляхи і доріжки знає, вулиці й об'єкти, сам розкаже і покаже точно місце, де ти. Там супутник знає все, звісно, при потребі. Бачте, техніка яка, й думати не треба. Дід уважно внука слухав, дивувався дуже. Врешті-решт махнув рукою, та й пішов байдуже. Внук побрів за хлів, потім за огорожу. Діду, де у вас тут туалет? Я знайти не можу. Дід сміхнувся тихо в вуса, глянув на онука. Де у нас тут туалет? Знайти не хитра штука. Ти вже ж кажеш, що не звик думати багато. Хай знайде той мудрий прилад, супернавігатор. Баба сердиться на внука. Таке оглашене. Харя, чуєш, повернись. Харя, йди до мене. Біля баби зупинився молодий мужчина. Що за слово? Що за Харя? Це ж мала дитина. Баба з місця підхопилась. Причепились здарно. Я ж не винна, що хлопчину прозвали Ерхаром. Друга гумореска теж Павла Глазового. Де був цей дід? Де взялися ми? Спитали онуки бабусі. А бабуся відповідає старовинним дусі. Тебе ж знайшли у капусті, тебе у бараболі, тебе на тополі, тебе на березі. Тебе знайшли у соломі під клуною тату. І тут обізвалось якесь внучатко. От сімейка так сімейка, хоч тікай з дому, хоч би одне появилось на світ по-людському.